Shane, Gay War, Icon and Ren. 妹妹应该不知道他是谁吧？认识的人，他不知道。那妹妹觉得他好看吗？妹妹应该不喜欢肌肉很大的男生。可以跟他讲这些人是谁。嗨，大家好，我是佳娜。你好，我是欧利亚妹妹。今天我要带我的妹妹拜月老，因为我在台湾已经两年以前拜过月老，而且我的效果非常好。大家都知道我的妹妹现在24岁，她从来没有交过男朋友，所以我一直招人心的。但是我听说在台湾，如果你是单身，你有一个很好的办法怎么找到另外一半，你就可以去拜月了。那如果在乌克兰的话，你们会怎么处理？其实我们在乌克兰有各种各样的方法，比方说7月7号是我们有一个特别的节日，都是给单身的女生跟单身的男生，我们都会去一个河边，女生会戴在她的头上是花带，然后要拿那个花带就在河里面，然后单身的男生要穿那个花带。那个花带上面会写电话号码吗？应该很久之前没有电话号码。哦，那抢到了也不知道是谁的。所以呢，要拿那个花带去找那个女生，然后他们开始认识聊天在一起。会不会一个帅哥捡到花带，然后每个女生都说是他的？А ти в Україні на Івана Купала якось гадала на хлопців? Помню, коли в дитинстві ми гадали взуття, кидали через праве чи через ліве плече, і в яку сторону воно впаде, то відтуди прийде мій чоловік. 观众朋友还是会很多疑问，你问妹妹，她觉得她为什么到现在还是单身？是没有找到条件好的男生，还是他很挑，还是什么原因？No, в мене не було зовсім часу на це, тому що я працювала, я виходила з дому о 8 ранку, поверталася о 10 вечора. То де його знайти? Ну, в мене була надія, що я буду йти по вулиці і зустріну свою сім'ю. Зустріла? Ні, як бачиш. 那现在来到台湾了，所以我们就一切都要跟台湾的 rules。那你知道去台湾的月老庙拜月老最重要的是什么吗？我知道，要把你的条件写好，因为月老要知道很清楚你到底要哪一个男生，哪一个你不要。所以妹妹有没有列好她要的条件？现在在如果在台湾选男生的话，那些并不符合那什么人的话呢？Потім, щоб в нього були наглянуті руки та ноги. А чому руки? Це тому, що ти в Україні працювала мастером манікюру, ти звертаєш увагу на його руки, на його ноги? Або є якась інша причина? Ні, ну тому що він цими руками буде потім, якщо ви будете разом, тебе трогати. Ну, вибачте, якщо в нього некрасиві руки, то все, пока.这个条件很特别。那一般你知道女生选男生就是要有钱啊，长得帅啊，长得高啊，那这些条件呢？我在问他，他怎么安排？красивый, высокий, богатый, и с великим членом, по счету. Первый это гарный, шуай, потом Та чи-чи? Ха-ха-ха, кінчі чи ям! Потім багатий. Йо чен? Ага. Висок. Гао. Гао, будь зон яо, ні кан, да. Чи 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 讲到帅，因为每个人对帅的定义不同，我们要来拿台湾的男生给妹妹选，看妹妹觉得谁是帅的，谁是不帅的，好不好？第一个，哦，妹妹应该不知道他是谁吧？对，那妹妹觉得他好看吗？Ну, думаю, що 60. Такий Талі Офен. А що тобі більше всього подобається в його ніжності? Це очі. Та що ти ще хоч дати інші? Дати інші топлі вони. Це кажу сей? Лай, вон мемі. Ти та де ідзі це сам? Як ти думаєш? Думаю, 30. Такий та сам Фен. А чого 3? Подивись на нього, він більше себе любить, ніж всіх інших. О, мемі, кан, кан, чу. Як ти думаєш, він виглядить мій член великий чи ні? Думаю, ні. То що ви хочете сказати, Джиджи Хан Сяо? Окей, Сан Фен, ще й га. Це гасен Джанан де пеню. На руках нігті.
他说他的指甲很长，所以是指甲扣分，是不是？对。OK， 有不一样的菜了，不一样的菜。Два из десяти не в моєму смаці, тому що він перекачений дуже сильно. Я таких не你不觉得这样子很 man？ 我说你不觉得他可以保护你？他说我不需要被保护，我可以保护自己。给镜头看一下 ，OK， 大家都知道他是谁。你知道长得像香奈的前男友吗？问他。你问他。Ты мне кажется, что он похож на моего бывшего？Я подивилась. Я кажу, я не хочу бавити. Та що, Валікан боїться, він зараз його уїде. Та що, Валін Феншота бояк і та. Мені достатньо травми. Та що, та і канта та джоджо де Лінфен. Ні? О, це є дуже відомий. Він як дитина. Що мені з дитиною робити? Та що, та кончила сян Сяохай. Мей-мей, та кончує, мей-мей, що та де мама. Ти кей кана кажа, це сіє лісі сей. Перший це Мертий Бей. О, ну, я найбільше поставлю. Та що, такий та цей до феншу, що та де цей. Вторий це ізвісний ютубер. А третій теж ютубер, мій друг. Четвертий теж ютубер, він спортсмен. Оце теж ютубер, він похожий на мого бившого, так? І це теж дівчинка ютубер, не мільйон підписчиків. Сої, Мей-Мей, де тя очен, це ж вумен Пей-Пей, де... Окей,长得像市长的就对了。市长，对。好，有一个明确的方向的。就是要有漂亮的眼睛。就是你想要男人的时候，你就要先了解男生的想法。我最了解男生的想法。这是哪个妹妹？这个是什么意思？我是为所有的男性观众谋求福利，这样在月老庙前面跳绳。跳绳干嘛？跳绳男生喜欢看，你喜欢看就会有很多男生来注意他了。我们来找妹妹。感谢我吧，各位男性粉丝。你们看我来到哪里？我来到城隍庙，这个是台北最有名的拜月老的庙。其实我已经三年以前拜过月老，你们看我拜得那么成功，连小孩已经都生了。其实我真的我的经验非常好，所以我今天带了我的可怜的妹妹，叫她去拜月老。因为如果她不拜月老，可能她到老就没有男朋友，没有老公。所以我很期待我的妹妹去找她的男朋友。你好，我是奥利亚妹妹，我是乌克兰人，我是单身。为什么今天要来拜月老？因为我不敢很穷，我的姐姐еще три роки тому вона приходила в цей храм та молилася, щоб знайти собі гарного чоловіка. Я вирішила також прийти, щоб знайти. 想要找怎么样的男生？我要很大的。应该是大胖子吧？就这叫的。你知道什么意思吗？报销呀。好了好了，那可是姐姐乱搞。现在认真问，认真问，你想要怎么样的 ？Добрий, красивий, щедрий, також любив свою родину та поважав мою родину。好，那我们今天就要来正式拜月老。你准备好了要走这个流程吗？好。其实拜月老没有想象中那么复杂，因为在墙壁已经切了每一个 step。要做什么？他说第一个第一，然后我们要拿这个旁边的布，然后放在他的箱子里面摆。第二个是我们要拿三个香，然后也是摆摆放在那边烤箱里面。不是烤箱。拜月老，我要买水果。他们说，如果你要买水果，你要买圆子，这个代表是圆满的意思。然后也可以带糖果。В Україні ми також, коли ходимо до храму, ми приносимо їжу, щоб відвести це до Бога. 现在我们要拿着这个纸摆，去拜拜。感觉我的妹妹很认真，你看，她真的要有男朋友。现在我们要。把这个纸放在纸箱，然后拿着三个香，然后点火，然后继续去拜拜，跟先说他的条件，他要有什么样的老婆。啊，妹妹出了问题，他的香没有火了，是不是这辈子都没办法找到男朋友？
他们点香点很久，我问他为什么他们以为香可以这样子烧起来，所以一直在烧。现在这个香一大截已经给它烧掉了。Я хочу собі розумного, доброго, високого, щоб мене любив, щоб поважав мою родину, свою родину. Шен, гей вор, і Конан Рен.还有最后一关，你知道吗？我们要跳绳十八下才可以算完成最后一个拜拜。好像没有身边的人没有自己的脚，他都生气，他的姐姐无辜的妹妹，真的太好了。到十八下，二、三、四。我们不是妹妹身体身上，但是我们要骗妹妹，要骗好了解的王子的话，就不会被骗。你跟妹妹讲，我们都看到她的努力了。我女朋友说，她真的想要帮助自己的母亲，我希望她不会哭。给我一个男人，两个也可以，三个也行，最后一个我们不要喝，一个平安茶。干杯！干杯！